Думаю, що найнеадекватніше пояснення цього Євангелія, коли хтось говорить, що Ісус ображає свою матір, як він так може говорити, коли вона приходить, а він говорить, що моя мати і мої брати, ті, котрі слухають Слово Боже і виконують, то якраз про Марію він це й говорить, що вона є та, котра слухає і виконує Слово Боже. Якщо людина не знає контексту Євангелія, то може так подумати десь там, може лише по цьому фрагменті, але якщо не знає самого Євангелія, не знає цього сприйняття Марії Божого Слова, її перебування в слуханні Слова Божого, як вона зберігає постійно Слово Бога в своєму серці, як вона довіряє Богу, йде за ним. Тобто вона є прикладом, конкретним прикладом цього навчання Ісуса, що мої брати, мої сестри, моя мати, ті, які слухають і виконують Слово. Це про Марію. Слухає і виконує. Діти, коли ходять в школу, вчаться, то вони там слухають якесь навчання, науку, але питання, чи виконують. Деколи учні кажуть, а для чого мені це? Це мені не потрібно для життя. Я цього не буду робити. Так само часто і людина, християнин, може слухати, приходити на недільну Євхаристію, слухати, але вже слухати з такою позицією, а для чого мені це? Я і так все знаю, або я маю достатньо інформації, достатньо знання, мені це не потрібне. Тобто людина каже, я не буду це виконувати, не буду цим жити. А якщо людина не живе цим словом, то це не учень Ісуса, це не християнин, це лише може бути якесь поверхневе там, виконання релігійних якихось обов'язків. Коли ми слухаємо і виконуємо, тобто ми питаємо Ісуса, яка твоя воля, як ти хочеш, щоб я сьогоднішній день прожив, а коли щось планую, то чи це, Господи, тобі подобається, що я це і це буду робити. Коли ми так живемо кожен день, ми стаємо родиною Ісуса Христа. Родина Ісуса Христа. Це має Ісус на увазі, що коли ми слухаємо і виконуємо, то ми подібні до Марії. Ми стаємо тілом, цим містичним тілом Ісуса Христа, Його родиною. Ми маємо сопричастя із Ним. Ми маємо з Ним духовну єдність. І тоді Марія, святі, вони не є якимись там абстрактними особами, які десь там на небі живуть. І діла до нас немає. Але це тоді частина нас самих. Ми тоді творимо цю спільноту. В символі віри ми говоримо, що віримо у вічне життя, у спілкування святих. То це не тільки святі, які є вже в небі, але ми з ними творимо це спілкування із святими, які вже є в небі. Дуже велика різниця між натовпом і учнями. Через натовп Марія і брати не можуть добратися до Ісуса. Натовп – це той, хто слухає, але не виконує, а вимагає. Коли людина є в натовпі, тобто вона не має особистого контакту з Ісусом, то в натовпі буде вимагати. І, не знаю, ви як, але ми, священники, зустрічаємося з такими випадками, коли людина не живе Словом Божим, і це призводить до того, що людина вимагає, починає осуджувати інших, починає ставити якісь
критерії свої, як має виглядати церква, як має виглядати спільнота, як інші християни повинні себе вести, як вони повинні жити. Тобто не застосовує до себе цих критеріїв, але до інших людей. До папи римського, до єпископа, до священників, до того, хто сидить десь в лавці зі мною на службі, це він, це вона має так жити. Вимагає від інших. Чому? Тому що слухає слово, слухає, бо чує Євангеліє, чує якісь моральні принципи для життя, але це для когось. Це не для мене, це інша людина повинна так жити. А учень Ісуса – це той, хто слухає і виконує, тобто розуміє, що це слово для мене, це для мене, це Бог мені говорить. Це Він мені каже, щоб я навернувся, щоб я змінив свій спосіб життя, щоб я, може, там більше часу присвятив для того, щоб читати Слово Боже, щоб роздумувати, щоб добрі вчинки робити, щоб мати час на адорацію, на Євхаристію, щоб мати час для своїх рідних, для дітей, для батьків, один для одного, в подружжі. Слухає і це втілює в своє життя. Це є учень Ісуса. Марія і брати Ісуса не могли доступитися до Нього через натовп. Натовп може бути перешкодою в дорозі до Ісуса. Коли ми зосереджуємося на людях, зосереджуємося на служінні, ми маємо всім допомогти, ми маємо всім послужити, ми маємо всіх накормити і так далі. Зосереджуємося на подіях, але не на Ісусі Христі, то ці події, цей натовп, це все стає такими високими мурами, через які ми не бачимо Ісуса. Навіть наші події життєві, вони можуть стати такими бар'єрами, через які ми не бачимо Ісуса. Це слово сьогодні заохочує нас до того, щоб побачити Ісуса в подіях свого життя, щоб шукати Його, щоб пробиратися через цей натовп, щоб зустріти самого Ісуса. Не обряд, не ритуал, не якесь виконання своїх обов'язків, але зустріти самого Ісуса, почути Його і піти з тим, що Він мені каже, щоб це виконувати, щоб цим жити в своєму щоденному житті.